Установка зроблена для збиття шахедів, безпілотників на базі пульмету «Максим». Одна з мобільно-вогневих груп із захисту повітряного простору Хмельницького району складається з військовослужбовців Національної гвардії України. До її складу входять 5-6 військовослужбовців, розповідає нацгвардієць Андрій. Каже, добровольцем пішов до центру комплектування на четвертий день повномасштабного вторгнення. До цього повернувся з Чехії. Зараз справляється зі спареною установкою кулеметів 1943-1944 років випуску. От сама установка по собі. Станіну нам видали в часті. Два пулемета «Максим», калібр 7,62. Себе поки що хорошо проявляють. Неодноразово робили по них по шахедах, по безпілотниках. Спарили їх для ефективної роботи, щоб більшу площу, квадрат крити. Прицільна дальність десь 1,5-2 кілометра. Дальність польоту пулі десь 3,800. Скорострільність спарених кулеметів сягає 20 пострілів на секунду, розповідає Андрій. У нас короба стоять по 200 патронів, а так швидкострільність пулемета десь 600-700 патронів в хвилину. Крім «Максимів», каже нацгвардієць, для збиття шахедів використовують кулемет Дегтярьова 1942 року випуску. Старенький, ну, ефективний, показує себе хорошої сторони. Ілля до повномасштабного вторгнення був вчителем фізики. Мобілізували, розповідає, 26 лютого 2022 року. Він старший мобільно-вогневої групи. Нам достатньо до 5 хвилин для того, щоб скласти кулемети, триногі і іншу зброю, підвести до бойового її готовності. По команді виїжджаємо, розставляємося, і в нас є час для того, щоб підготуватися і спостерігати. Так, піднімаємо, підтягуючи ленту, і назад вертаємо, тоді ми досилаємо потім патронник. Полюють з силами протиповітряної оборони ЗСУ. Спільно з Збройними силами ППО ми перекриваємо в радіусі 10 кілометрів. Для збиття шахедів використовують спеціальний набой, розповідає нацгвардієць Петро. 7,62 бронебойні і плюс трасіра, щоб було видно вночі, куди вони летять. Найбільше запам'яталось, це нічна стрільба, коли ці шахеди літають, стріляємо і видимість польоту. Вдалі вони, виходить, коли ми не попали, колеги допомагають, бачимо, як збивають. В сумі два спарених разом, то біля 50 кілограм. Прилади, за допомогою яких виявляють шахети, показує солдат строкової служби Василь. Це прилади нічного бачення, які допомагають нам в нічну пору. Цей прожектор освітлює до 3000 метрів нам вночі для прицільної стрільби по шахідам. Радар, який допомагає нам виявити, з якої сторони летять шахіди. Якщо в шахедах є сім-карта, то він до 15 кілометрів зможе виявити, покаже напрямок, відстань, висоту. Мобільна група для виїздів використовує вантажівку ГАЗ. Усе їздити, треба хлопцям допомагати, щоб вчасно вивозити зброю їм на позицію. Півтора тижня тому група отримала новий пікап, розповідає мобілізованих з перших днів повномасштабного вторгнення водій мобільно-вогневої групи Віталій. Машина нова, без пробігу отримав. Якщо порівняти з газоном, то небо і земля. Дуже хороша проходимість, повний привод, блокіровка колись, все чудово. Тепер, за словами старшого групи, полюють на ворожі безпілотники на обох автівках. Михайло Жила, Віктор Кравий, Суспільне новини, Хмельниччина.